Комітет телерадіомовлення в кілька разів зменшив фінансування держканалів і запропонував звільнити кожного 10-го працівника. Такий план заходів прийняли на засіданні колегії Держкомтелерадіо. Виявляється, у влади не вистачає фінансування на утримання ЗМІ, де вона є замовником. Тож, можливо, уже незабаром своєї улюбленої передачі ви не побачите в телепросторі Держканалу. Такі ініціативи неабияк стривожили Національну спілку журналістів України. Зараз держава займає таку позицію «собака на сіні». З одного боку і віддати комусь не хоче, а другого з боку і займатися не хоче. Але, мабуть, настав той час, по старостінної політики голову заховали, а там якось буде. А от не буде зараз. І дійсно зараз керівництво Держтелерадіо розуміє, неможливо. Не сьогодні встали, як ніколи. Я теж колись працював в Держтелерадіо. Навіть в ті складні часи 9-го року не було, наскільки складної зараз ситуації, як зараз. Нині ж держава має відповісти на два ключові питання. Чи хоче вона утримувати свій мас-медійний ресурс? І чи може вона собі це дозволити? Якщо ж у відповідь прозвучить «ні», то на державні ЗМІ чекає приватизація. За умов роздержавлення усі мас-медіа опиняться на рівних конкурентно-спроможних умовах. І це рано чи пізно станеться, переконані деякі обласні чиновники, що й самі в минулому були журналістами. Рано чи пізно, всі це мають зрозуміти, ви будете у вільному плаванні. І хто, хто навчиться, як Зарічненська газета, виживати, нормально працювати, заробляти, той і залишиться. А всі інші так і будуть ходити і просити кошти. За рівні умови, проте не без допомоги держави виступає і голова Рівненської обласної організації НСЖУ Дмитро Тарасюк. Я за те, щоб в рівних умовах працювали сьогодні всі журналісти, за винятком хіба що, і нехай, якщо там влада буде проводити якісь, нехай це на умовах тендерів, якісь суми там, є закон, який діє, да? Щоб мають передбачати кошти на висновлення, нехай проводиться тендер, і не обов'язково ці гроші давати, скажімо, редакціям комунальних засобів масової інформації. Можливо, є недержавні, які працюють краще. На вигідних, на конкурсних умовах нехай ці гроші розподіляються. Ще одним проблемним питанням залишається система розповсюдження друкованої преси Укрпоштою. Газетярі не розуміють, чому вони, наприклад, свою районну продукцію повинні направляти спочатку в область, щоб згодом вона знову ж таки повернулась. Керівник Рівненської Укрпошти пояснює, діють за вказівками зі столиці. На їх думку, це економічно вигідно. Ми економимо сортувальників, по-перше, розумієте? Сортувальних центрів, які в районах. Тож на питання налагодження співпраці з Укрпоштою, фінансування або ж реформування державних комунальних ЗМІ залишаються досі актуальними. Їх будуть розглядати вже завтра під час двогодинної зустрічі представників Національної спілки журналістів із керівником уряду Миколою Азаровим. Ірина Мороз, Олександр Куриленко, випуск новин.